Шестеро людей загинуло, ще одну поранено внаслідок теракту в столиці Афганістану – Кабулі. Інцидент стався в центрі міста поруч із посольством США та представництвом НАТО. Серед загиблих – двоє солдатів, які намагалися зупинити терориста. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Вибух стався в той час, коли працівники відомства йшли на роботу, тож на площі було велелюдно. Зараз там працюють місцеві сили безпеки. Перед тим, як смертник досяг своєї цілі, наші силовики упізнали його та зупинили. Але до того, як вони вистрілили, він встиг підірвати бомбу.